Приймач сигналу Starlink встановили на даху приміщення Палацу культури «Світлопільський» у центрі Олександрії. Тепер навіть в умовах блекауту олександрійці зможуть залишатися на зв'язку з рідними. Приймач антени Starlink, він сам адаптується до якості сигналу, сам шукає супутники. Відповідно, на першому поверсі встановлений сам роутер-приймач. Також було закуплено комплект безперебійного джерела живлення з ємнісним акумулятором, що забезпечить автономну роботу даного приладу приблизно на 3-4 доби. Аби отримати доступ до інтернету, достатньо прийти до Палацу культури, зайти в налаштування Wi-Fi на своєму пристрої і підключитися до однієї з трьох мереж. Мережа відкрита, розподілена по діапазонах Starlink 1 – це 2,4 ГГц, а Starlink 2,3 – це 5 ГГц частота. Встановлений додатковий роутер двохдіапазонний, що забезпечить підключення будь-яких приладів старого, нового зразка – це 2,4 ГГц і 5 ГГц. Ініціатор облаштування пункту безперебійного зв'язку в Олександрії – міський голова Сергій Кузьменко. Обладнання придбали за рахунок коштів його благодійного фонду «Турбота». Робота місцевої влади – включати креатив, творчість, знаходити можливість, не констатувати факт, що немає або немає можливості, а знайти можливість. Ми знайшли можливість, в тому числі використали благодійний фонд для того, щоб придбати це супутникове обладнання Starlink, для того, щоб придбати спеціальне електрообладнання і для того, щоб організувати для олександрійців Олександрійський пункт зв'язку. Скористатися пунктом безперебійного зв'язку олександрійці та гості міста зможуть у будь-який час доби безпосередньо у глядацькій залі світлополки. Освітлення в приміщенні буде забезпечено за допомогою генераторів. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.